На Кам'янеччині гучно відсвяткували 400 років з народження першої театральної вистави. Відзначили народними танцями, співами і драматичними виступами. Дуже прекрасно, дуже гарно, дуже згуртовано. Всі файно виступають, прекрасно. Дійство дуже красиве в Кам'янці, особливо, коли немає нічого, а тут все-таки свято, і є де розважитися і подивитися. І цікаво, все-таки в нас вистава була перша показана в нашому місті. Те, що започаткували у цьому місці, потрібно підтримувати, берегти культуру і проводити фестивалі не тільки в усіх містах України, проводити такі фестивалі потрібно. Саме це невеличке містечко на Львівщині вважають колискою української драми, адже 400 років тому тут відбулася перша театральна вистава. Нині ж на батьківщину театру в Кам'янка-Бузьку прибула і жива легенда Галина Яблонська. Я дуже рада, що зараз на місцях знов піднімається оця хвиля національного відродження, і я вважаю, що за цим майбутнє. Ми зможемо подолати оці всі негаразди, які у нас є. І хай живе театр. Для містян підготували чимало цікавого. Виступили Львівський академічний духовний театр «Воскресіння» із виставою «Глорія», заньківчани з виставою «Наталка Полтавка», відбулася театральна хода вулицями, вогняне шоу та виставка ретроавтомобілів. У нас тільки на неділю 18 театрів приїжджають з Львівщини і не тільки з інших регіонів, із Донецька є. Тому велика кількість людей і для нас це, направду, дуже велике випробування. Ми дуже раді, що багато людей відкликуються до нас. І тому ми в майбутньому сподіваємося, що це буде вже така велика традиція, де, направду, можна було би проводити фестиваль власне аматорських театрів. Фестиваль театру «Корона Якуба» допомогла організувати компанія Continental Farmers Group. У компанії переконані, такі фестивалі не лише гуртують людей, а й відроджують українські традиції. Ми долучаємося до всіх соціальних проєктів, які відбуваються на території Кам'янеччини. Це ремонти ФАПів, це ремонти шкіл, дитячих садочків, різного роду допомога тим установам. Ну і не оминаємо різного роду культурні події. Свято театру організували вперше, проте з наступного року фестиваль планують зробити традиційним.